Світлана Касприк втратила зір 16 років тому. Щомісяця 2-3 рази звертається до соціальних працівників, аби їй допомогли пройти обов'язковий огляд у лікарів. Я дзвоню в Карітас, знаю на пам'ять їхній телефон. Там сестричка Наталя піднімає трубочку, записує, коли мені на яку годину, коли мені треба поліклініку. І сестричка приходить до мене додому. І ми їдемо там тролейбусом чи пішечком. Коли би я не заказала, вони завжди відгукуються. Таких клієнтів в рамках роботи проєкту 30, розповідає соціальний працівник Інна Мотика. Коли нас замовляє хтось з наших клієнтів, тотально незрячих, це ми маємо право і ми супроводжуємо, в нашу компетенцію входить супровід тільки тотально незрячих людей або інвалідів першої групи. Нам надає маршрут наш диспетчер і ми приходимо під будинок, під під'їзд до людини. Перечасно ми на телефоні домовляємося. Інна Мотика додає, не завжди вдається потрапити без суперечок у чергах до лікаря чи на прийом до працівників соціальних служб. Коли ми приходимо під кабінет до лікаря, у нас є моменти нерозуміння людей, от такої категорії людей, які знаходяться в суцільній темряві. Насправді ми не хочемо нікого дискримінувати, але я завжди пред'являю таке посвідчення, що я є соціальний працівник, який супроводжує тотально незрячу людину і фактично є в цей момент її очима. Якщо отак от мирно, дружно і, що називається, з любов'ю ти до людей звертаєшся, люди йдуть на зустріч. Переважно ті люди, які є клієнтами проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», стоять на обліку в управлінні праці чи у ТОСі. Існує проєкт майже 2 роки. Як з'явилася ідея створити, розповідає отець Роман. Була потреба для тих людей, яким є важко самим пересуватися, вони нічого не бачать, так, і є потрібна допомога соціального працівника. В місті не було такого проєкту, так, не було якоїсь такої підтримки, щоб, власне, якось допомогти тим людям, які є незрячими. Аби домовитись про супровід, необхідно не менше як за добу зателефонувати до диспетчера проєкту. Супроводжує соціальний працівник клієнтів не лише у державні установи та поліклініки, а й у магазини, на ринок. Допомагають обрати одяг, купити необхідні товари, зазначає Інна Мотика. Ці послуги є безкоштовними. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.